Ще раз подякуємо нашим артистам за такий чарівний номер. Не шкодуємо наших оплесків. І далі наш концерт продовжується, і наступним номером для вас звучатиме «Стабат Матер» Джованні Батіста Перголезі. «Стабат Матер» – це римський католицький гімн, і свою назву одержав за першими рядками «Стабат Матер Дольороза», що в перекладі означає «стояла мати скорботна». Перша його частина розповідає про страждання Діви Марії під час розп'яття Ісуса Христа, а друга є благанням грішника про дарування йому раю після смерті. І зараз ми послухаємо цей твір у виконанні чудових вокалісток Юлії Лев'юк, сопрано Україна, та Альтеа Ветер, меццо-сопрано Австрія, у супроводі оркестру. Зустрічаємо!
Ще раз оплесками гарно подякуємо нашим артистам. І нагадаю, що сьогодні на концерті для вас виступали сопрано Юлія Лев'юк, меццо-сопрано Альтеа Веттер, а також Анастасія Кулєва-Альт та камерний оркестр, диригент Олена Єфремова. Дякуємо, що були разом з нами, і до нових зустрічей! Ой, дуже дякую.